у Чернівцях можуть ліквідувати два комунальні підприємства – рекламу та міськліфт. Причиною міськраді називають неприбутковість підприємств, а також те, що їхні функції дублюють інші компанії. Щодо Чернівців міськліфту, керівник Олександр Ставченський каже, що понад 200 ліфтів у квітні почали обслуговувати приватні компанії. За його словами, це створює критичну ситуацію для підприємства. Ми, в принципі, можемо піти в збиток і почали розробляти з департаментом роботу, як підприємство, щоб не перейшло в збиток. І ми почали людей там відпустку відправляти, десь переводити на півставки, десь за свій рахунок, тому що щоб не був даний збиток. Зараз у міськліфті працюють 28 людей. За словами головної бухгалтерки Людмили Іванчук, ліквідувати підприємство доцільно, бо у разі збитковості потрібно буде зменшувати зарплати працівникам. Підприємство, як таке, воно було прибуткове зазвичай. Останнім часом прибуток був зменшений, тому що обсягів не вистачало. Це буде і збиток. Подальшому це буде зменшена зарплата працівника, тому це безперспективно. Зараз підприємство обслуговує приблизно 400 ліфтів. Якщо підтримують рішення про його ліквідацію, то певний час воно ще надаватиме послуги, поки споживачі не укладуть нові договори з іншими компаніями. Якщо підприємство не ліквідують, воно працюватиме у збиток, каже директор департаменту інфраструктури Ігор Ніколенко. Підприємство буде недоотримувати кошти і фактично воно не зможе функціонувати. Потрібно буде додатково з бюджету виділяти кошти на підприємства. По комунальних підприємствах брак працівників, тому інші комунальні підприємства з великим задоволенням приймуть тих електромонтерів, слюсарів і всіх інших, відповідно до інформації міськліфта по тих компаніях, ті споживачі, які відійшли, просто конкуренти надали більш дешеву ціну. Підприємство реклама стало прибутковим цьогоріч. Попередні два роки мало борги. Зараз воно не виконує соціальних функцій та дублює роботу приватних компаній, каже директор департаменту урбаністики Андрій Тимофійчук. Якщо ви бачите гарні сучасні конструкції по місту, вони подозволяли МКП реклама, а по факту власники інші треті особи і МКП реклама з того всього нічого не заробляли. Частка МКП реклами на папері вона велика, можливо, там відсотків там 10-15, але по факту вона була розмита у зв'язку з тим, що не зовсім прозорі, на нашу думку, були рішення прийняті стосовно передачі по дозволам МКП реклами, передачі дозволів на інші суб'єкти господарської діяльності, які встановили просто свої конструкції на дозвола МКП реклами. Зараз на підприємстві працює 5 людей, а на балансі приблизно 15 конструкцій. Чи ліквідувати підприємства вирішуватимуть на сесії міськради. Аліса Бобель, Василь Григоряк. Суспільне новини, Чернівці.